Українська команда сьогодні передає чергову партію дронів-камікадзе та теплових обігрівчих наборів легендарному спецпідрозділу «Гюрза». Це ті хлопці, які в перші дні повномасштабного вторгнення захищали Київщину, звільняли Київщину, звільняли Харківщину, вели бої на Бахмутському напрямку. І зараз знаходяться на самих гострійших напрямках фронту. Завдяки вашим донатам нашим бійцям буде тепло, а ворогам пекло. Друзі, ми обов'язково переможемо. Вже перемагаємо. Слава Україні! Героям слава! Та смерть ворогам!